Найгірша повінь в історії РФ. Вода повністю залила великі міста Росії. Рівень води у річках Уралу та Сибіру стрімко зростає. Як Російська Федерація докотилась до такого і що чекати далі? Ми долучаємо до нашого ефіру Ярослава Башка, це голова Центру політичних студій «Доктрина». Пане Ярослав, вітаємо вас. Вітаю вас. Напевно, почнемо з хронології. Все почалося 5 квітня, коли в місті Орськ Оренбурзької області власне прорвало дамбу, і мешканці найближчих районів їх затопило, почали людей евакуювати, потім ще повторно. А як взагалі так сталося, що дамби, які будувалися, за мільйони рублів, так легко зруйнувати, що дехто навіть почали це казати, що їх хто там гризуни погризли і так далі, просто вже маячню якусь кажуть. По-перше, ми останні 3-4 роки ми спостерігаємо в Росії достатньо серйозні проблеми, пов'язані з економікою, з ЖКХ. І ось в останньому бюджеті, який Російська Федерація ухвалила на поточний рік, там взагалі дуже свідомо підкреслено, що по суті суттєво зростають видатки на оборону, але в той же час на підтримання інфраструктури, на різні соціальні аспекти, на ЖКХ, там суттєво урізаються кошти, і знову ж таки інфляція певним чином є. Тому це як мінімум один із наслідків хронічного недофінансування інфраструктури, ЖКХ і соціальної сфери в Російській Федерації, який уже зараз просто стає таким невідворотним і постійним трендом, тому що влада Російської Федерації свідомо обрала вкладати якомога більше коштів у війну, а це означає, що ці цивільні сфери вони найбільше страждають. Це перше. По-друге, досить суттєво насправді останні роки вдарили так само і по системі управління Російській Федерації, тому що вона і так ставала все більш неповороткою, централізованою. І ми вже знаємо, наприклад, такі зразки ситуації, коли в багатьох російських містах навіть не обирають мерів. Так, туди призначають таких своєрідних сіті-менеджерів, щоб містом керував, по суті, призначуваний чиновник, а не обраний політик. Який має відповідно якісь там зобов'язання перед виборцями, перед громадянами, тощо, якого можуть і не переобрати. Тому два оцих фактори. По-перше, деградація публічного управління, деградація державного управління і тим більше деградація муніципального, місцевого управління в Російській Федерації. По-друге, це хронічне постійне недофінансування різних об'єктів цивільної сфери. Так? Це саме те, що можна назвати причиною, чому, скажімо так, звичайне природне явище перетворюється на катастрофу для цілого ряду російських міст. І це не тільки Орськ, там уже далі і Томськ, і багато інших міст і містечок по всій Російській Федерації. Пане Ярославе, от коли ми говоримо, що це там проблема через недофінансування і так далі, але так сталося, що сталася біда, да? І тепер, очевидно, що влада має хоча б щось робити, щоб виправити свої помилки. Але що ми бачимо? Ті ж самі мешканці Орська, вони кажуть, що їх просто кинули на призволяще, їхні будинки просто мародерять, ніхто не має ніякої допомоги туди не надсилає. Ми бачимо, як люди пісками будують оці якісь споруди, щоб затримати цю воду. Чому зараз Російська Федерація абсолютно нічого не робить і, відверто кажучи, їм просто начхати на те, що відбувається там? Тому що, по-перше, на найнижчому рівні, той, який і має насправді реагувати на пожежі, повені, різні стихійні лиха в масштабах населеного пункту або регіону, сконцентровано дуже невелика коштів і дуже невелика кількість повноважень, і дуже невеликий рівень самостійності. Відповідно, на все якби має реагувати центр. Це ж не тільки про політичні певні аспекти, не тільки про там закручування гайок, а це ось і про це, про те, що по суті місцеві органи влади в Російській Федерації, вони банально без рішення з Москви не мають можливості самостійно впоратися з такою ситуацією. Так, і ми пам'ятаємо історію, знову ж таки, симетрично з Білгородською областю, коли аналогічні, по суті, оцінки від громадян, які казали, що, по суті, Білгород кинули там Шебекіна і інших жителів Російської Федерації.
Тому що, як би там не було, Москва все одно буде реагувати набагато пізніше, бо в неї ще там величезний порядок денний, купа цих міст стоїть в черзі, і велике-велике питання, чи буде вчасно та допомога. Тому це так само велика управлінська проблема. Коли стаються такі великі катастрофи, зрозуміло, що держава може завжди зменшити рівень негативних наслідків, якщо в неї є достатній ресурс, достатні повноваження і управління. От якраз ми зараз бачимо, що російська регіональна влада просто не має того ресурсу і повноважень, які їй необхідні для того, щоб вирішувати такі проблеми. Але, пане Ярославе, коли ми говоримо про ці от підтоплення і так далі, вода ж далі рухається, і вона дійшла вже й до Казахстану. Хіба я не розумію, як, наприклад, Путін так само не може реагувати на це все, коли в один момент може б там той самий Токаєв набрати і сказати: «Альо, що відбувається?» Розумієте, специфіка ситуації в тому, що, по-перше, Путін – це людина, який приносять новини в паперових роздруківках. Тобто їй приносять папки з новинами. Відповідно, цілком імовірно, що якісь такі неприємні для управлінців моменти там можуть зменшуватися в масштабах ризику. Знову ж таки, реакція на такого масштабу катастрофи – це профіль не тільки, до речі, не тільки місцевої влади, це профіль Міністерства надзвичайних ситуацій Російської Федерації, яке колись очолювалося Сергієм Шойгу, і наразі воно так само перебуває, по суті, в його орбіті впливу. Тобто там один із наближених Шойгу нині є міністром, і я думаю, що цілком імовірно, що в політичних цілях певних від керівництва Російської Федерації можуть приховувати дані факти. Тобто, зрозуміло, що не приховаєш факт повені, але, скажімо так, прогнозувати значно менші ризики, казати, що ситуація не потребує якогось екстра контролю, і сили МНС там протягом наступних 2-3 тижнів самі з усім впораються. І ви розумієте, як дуже часто працюють, до речі, комунальні та інші служби на пострадянському просторі. Вони працюють за принципом: сніг ми будемо чистити тоді, коли він випаде весь. Поки весь сніг не випав, немає сенсу його чистити. От, мовляв, коли все підтопить, і тоді вода почне відходити, тоді вже можна, мовляв, щось буде робити. Тому я думаю, що це такий серйозний комплекс управлінських факторів склався. Тим більше, я не вважаю, що Путін – це та людина, яка буде безпосередньо кожного тикати носом в якісь окремі проекти і казати: «Дивись, у тебе тут провал». Так? Скоріше, я думаю так, що це історія, в якій до Путіна свідомо не буде доносити зайву інформацію, щоб він не розпочинав цю всю історію політичну про те, хто винний, що це все чиясь безвідповідальність. Знаєте, цей радянський стиль, що десь там безответственні чиновники, бюрократизм, це все, от ці от партійні літучки починаються, які, до речі, і багато, до речі, демократичних країн досі вони думають, що це так питання вирішується, що треба прочехвостити чиновника. Якщо ресурсу немає, якщо немає повноважень, то нічого хорошого ніколи, звісно ж, не буде. І тут будь-хоч чиновник на місцях тричі відповідальним чи безвідповідальним, якщо в нього немає свого, так би мовити, пошуково-рятувального загону МНС з лодками і гвинтокрилами, то нічого безпосередньо без рішення Москви не відбудеться. Пане Ярославе, нашу розмову ви якраз розпочали з тієї фрази, що в Росії, в принципі, останні роки великі проблеми з економікою, ЖКХ, і взагалі, це не перші випадки, які ми бачимо. Буквально взимку люди сиділи без опалення, і це був не далекий Орськ десь там, а це була Московська область. І ми розуміємо, що ви сказали, що все там вирішує центр і так далі, але так складається, що все ж таки йде зараз до центру. І якщо допустимо, що трагедія такого масштабу, вона ж може трапитися і ближче, десь біля Москви, біля Пітера і так далі. На вашу думку, що тоді буде робити Російська Федерація? Путіну так само будуть замилювати очі, що нічого не відбувається, але водночас за вікном буде його затоплювати? Чи як це взагалі буде відбуватись? Бо дійсно неможливо уявити, як це, коли твою країну десь там затоплює, нема там води, нема там опалення, ще щось, а людина просто сидить і ніяк абсолютно на це не реагує. Найбільш ймовірно, що якраз в Москві і Санкт-Петербургу
влада відреагує значно швидше, бо вона там, а, значно потужніша, значно багатша. І, до речі, ще тут важливий момент. Московська область – це не Москва, це от частина тієї бідної Росії. Багатша там, ніж Тула, Ярославль, але Москва виділена в окрему адміністративну одиницю. Ну, точно влада Москви значно сильніша за владу Московської області, ми це розуміємо у всіх сенсах. Має більше ресурсів, має власний уряд, має власні комунальні служби, які вже, ну, однозначно за рівнем оплати праці далеко попереду тих державних служб, які існують в Російській Федерації в більшості випадків. Тому щодо Москви і Санкт-Петербургу якраз можна не переживати взагалі, бо там мер, оці всі, у них там ціла гвардія чиновників, ціла гвардія різних, у них там є там муніципальні пожежні команди, у них є там муніципальне все, що завгодно, гвинтокрили. А ось в таких невеликих містах, не таких багатих, як Москва і Санкт-Петербург, ось там дійсна проблема. Нестача ресурсів, недофінансування бюджету і відсутності повноважень. І те, що, власне кажучи, всі податки все одно в підсумку йдуть в центр. Ось саме в менших містах, в Білгороді, в Оренбурзі, в Томську, в Казані, в Стерлітамакі, це буде відчуватися набагато більше чутно, бо там просто немає таких структур, як в Москві, фактично. Пане Ярославе, дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку був Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина». А я дякую за те, що ви обираєте РБК «Україна» і залишайтеся із нами.